Я буду одразу запрошувати нашу наступну спікерку. Це Катерина Назаренко, Creative Production Team Lead в додатку, якщо чи напрямі, да, та імі в Aflame. От я розумію, що коли ми мечимо людей один з одним, то тут точно дизайн-процес дуже-дуже важливий. А Катерино, знаю, що трошки навіть затримались, тому віддаю вам слово, 15-20 хвилин ваші, розкажіть нам, як у вас влаштовані дизайн-процеси. Добрий день, рада всіх вітати, слава Україні! Зараз я поширю нашу презентацію, в якій хотіла б якраз розказати більше про нашу компанію і чим ми відрізняємось від інших. Так, чи все ок? Видно? Чутно? Так, наче все. Так, видно, чутно, все чудово. Дякую. Компанія Aflame. Маю честь сьогодні її представляти. Давайте розкажу трошечки про себе. Я працюю на позиції Creative Production Team Lead в інклюзивному застосунку для LGBTQ+ аудиторії. Це знайомство та імі, українська продуктова IT-компанія Aflame. Маю більше 10 років менеджерського досвіду в креативній індустрії, працювала менеджером різних креативних команд і більше 4 років Digital Creative Production, як з органікою, так і перформанс-маркетинг командами. Керувала командами від 3 до 200 людей. І дуже люблю взаємодіяти з людьми і допомагати будувати кар'єру і просто проводити класний час на роботі, бо ми багато часу витрачаємо на роботу, це має бути задоволенням. Створювала різні креативи, можу похвалитися креативами на більше ніж 300 мільйонів переглядів органічно, це на Facebook. Також працювала з абсолютно різними типами креативів, створювала, як розвивала YouTube-канали, телевізійні проекти, створювала віральні відео, з перформанс-креативи, розвивала особисті бренди, сайти і, звичайно, все це з командами, з талановитими людьми, без яких всі ці результати були б просто неможливі. Вважаю, що поганих ідей не буває, і бувають тільки погані ідеї, ті, які люди посоромилися запропонувати, бо кожна ідея має свій сенс, свій час і може рухати бізнес вперед, а людині приносити задоволення, розвиваючи, доносячи якісь цікаві сенси з допомогою візуалів. Розкажу трошки про Aflame, це українська продуктова IT-компанія, яка стабільна, успішна і має 3 свої власні продукти. На даний момент вони давно не стартапи, успішні, працюють переважно на ринок USA і інші також країни. Якщо казати про Aflame як вже таку сталу IT-компанію, то це вже 5 років, у нас вже більше 300 експертів в нашій команді. 3 продукти, якими ми займаємося, це TAIMI, LGBT-дейтинг-додаток, HIGHLY, також дейтинг-додаток, але для straight people, і AdConnect. Ми маємо більше 50 мільйонів користувачів по всьому світі, і завдяки талантам, з якими ми працюємо, і нашій запалювальній енергії, тому що ми Aflame. Також ми дуже багато працюємо над інвестиціями в перемогу, починаючи від постійних зборів, донатів, різних майстер-класів, дуже великих проєктів, про які наразі ми навіть не можемо говорити і, думаю, будемо публічно говорити вже після нашої перемоги, яка обов'язково буде. І дуже приємно, насправді, мені особисто працювати в компанії, знаючи, що ми дуже багато докладаємо зусиль і будемо ще більше докладати разом на перемогу. І, до речі, в компанії ми також спілкуємося українською мовою. Наша місія – запалити українськими продуктами світ. І здорово, що це вдається, тому що наші проєкти успішні на міжнародному ринку, але створюються вони українцями.
AdConnect – один з продуктів, бізнес, який спеціалізується на SaaS-рішеннях для роботи з трафіком, підвищення ретеншену. Хайлі – додаток для знайомств, де вже більше 30 мільйонів користувачів, один з топових в США. І Таїмі, який, власне, я сьогодні представляю, інклюзивний додаток з більше ніж 20 мільйонами користувачів. Ми маємо дуже багато різних співпраць, колаборацій з топовими лідерами думок світу. Також співпрацюємо з інтеграціями в відомі нетворки, такі як Netflix. Серед наших інфлюенсерів, з якими ми співпрацюємо, Зірок, Doja Cat, Katy Perry, LP, більше 20 мільйонів користувачів. Щодня маємо неймовірну кількість діалогів, повідомлень. Це живий активний додаток, де люди щодня знайомляться і, на щастя, часто діляться з нами історіями успіху, особистими фотографіями. Дякують нам за те, що ми існуємо, бо завдяки нам люди створюють сім'ї, знаходять свою любов і перестають відчувати себе самотніми. Ми віримо, що люди можуть знаходити один одного, досліджувати свою сексуальність, знаходити свої половинки і мати повну свободу вибору в безпечному середовищі без жодної дискримінації. А тепер перейду до нашої команди. Наша Creative Production Team, в якої я є лідом, ми є частиною Performance Marketing Team. І наша ключова задача – створювати креативи для тестування, для залучення нових користувачів в додаток. У нас є три напрямки, три ключових ролі в нашій команді. Це Creative Marketing Producer, які створюють креативи, які придумують ідеї, проводять ресерч, генерують ідеї, прописують бріфи і ставлять їх і взаємодіють дуже багато з дизайнерами, з маркетологами. Також наші маркетинг-дизайнери. В нашій команді працюють дизайнери-універсали, які володіють однаково навичками і графічного дизайну, і моушн-дизайну. Наші дизайнери створюють креативи на різні нетворки. У нас дуже багато напрямків. Це і Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, Google і інші банерні мережі. І напрямок інфлюенсер-маркетинг-менеджер, вони також в нашій команді. Це спеціалісти, які безпосередньо залучають до співпраці наших інфлюенсерів, у яких ми купуємо контент, замовляємо контент, з ними співпрацюємо, і також з нашими користувачами, які також є нашими обличчями і взаємодіють з нами для залучення ще більше користувачів, тому що вони нам довіряють. Які у нас цілі? Що робить наша команда? Два такі ключові напрямки – це кількість. Ми робимо багато креативів, абсолютно різних, статичних, і відео, і гіф-форматів, дуже багато палітра того, що ми робимо, різних розмірів для різних нетворків. Ось, і робимо їх дійсно багато, але саме тому написала, що фабрика без напруги, зараз такий дуже розповсюджений термін на ринку перформанс-маркетингу, це фабрика креативів, наша фабрика без напруги. Вона така, щоб ми оптимізовували процеси разом, щоб всім було зручно працювати, комфортно, цікаво. Ми збільшували дійсно value для бізнесу, залучали більше, робили більше, але без вигорання, без перенавантаження на команду, тому що я вірю, що вся креативна індустрія має живитися і надихатися, і бачити багато чого, окрім роботи. І в такому work-life balance є справжні класні результати і для бізнесу, і для людини персонально, і можна бути при цьому комфортно відчувати себе в команді. Також друге – це якість, це сміливі ідеї, орієнтир на метрики.
Наша ціль – це створювати топові концепти, концепти довгожителі, які будуть довго працювати, які будуть цікаві користувачам, які не будуть вигорати, які будуть давати класні метрики, які ми зможемо масштабувати. І така челенджинг ціль – це, щоб наші креативи створювали нові бенчмарки. Бенчмарки – це той рівень метрики, на який ми орієнтуємось, наприклад, ціна за інстал або ціна за покупку. Ось, тому два такі ключові напрямки по цілям – це кількість і якість без вигорання. Що стосується того, як ми працюємо, я вирішила розказати на основі опитування саме нашої команди. Я підходила, готуючись до цього вебінару, до своїх колег, до наших дизайнерів і питала, що вам подобається особисто, тому що мені би хотілося в нашу компанію, в нашу команду залучати людей, з якими буде саме меч в тому, як ми працюємо. Ось, і декілька людей з команди назвало першим – це саме свідомий дизайн, що ми створюємо дизайн не тільки естетично привабливий, а свідомо обираючи інструменти, і компоненти, і асети, задумуючись над кожним елементом, чому він саме такий, чому, на що ми робимо ставку, а яка гіпотеза, а яка ідея, а яким дизайном, яким стилем, якими кольорами, якими шрифтами, якими образами, іншими елементами ми цю ідею можемо подати якнайкраще. Нам в цьому дуже допомагають метрики, це є наш орієнтир по тому, як що працює, тому що ми робимо креативи в декількох версіях, ми багато досліджуємо, і креативні продюсери, і наші дизайнери мають доступ до метрик, мають цілі по метрикам, і це допомагає орієнтуватися і робити висновки по результативності, по нашим гіпотезам, по креативам, не голословно на основі чиєїсь особистої думки, а на основі метрик, на основі фідбеку нашої аудиторії. Ось тому свідомий дизайн – це перше, чим, напевно, наша команда може відрізнятися і що є для нас цінністю. Друге – це різноманітність задач і можливість реалізовувати власні ідеї. Іноді буває так, що працюючи в одній ніші, в одному напрямку, творчі спеціалісти, автори, дизайнери починають втомлюватися, вигорати, тому ми працюємо таким чином, що у нас немає якогось жорсткого закріплення дизайнеру за одним типом задач, за одним напрямком, тільки, наприклад, повторювані задачі, тільки там якась технічно-механічна робота, або тільки-тільки один нетворк. Навпаки, гнучко дизайнери наші забирають задачі, ті, які їм більше імпонують, або можуть змінити, якщо якісь типи задач їм набридли. Вони роблять і статику, і відео, що дозволяє розвиватися і як моушн-дизайнер, і як статичний дизайнер. Ми працюємо з абсолютно різними стилями арту, і AI використовуємо, і реальні матеріали, фотографії, і відео, і анімацію, і лайн-арт. Ми не обмежуємо себе абсолютно в стилях, і за один тиждень роботи ми можемо працювати з 10 більше різними стилями дизайну, і це не дає можливості вигоріти і кожну задачу робити завдяки цьому цікаво. Ми не зациклюємось на одному напрямку, на одному підході, і дуже багато експериментуємо, весь час шукаємо нове. Дуже часто саме наші дизайнери можуть запропонувати новий концепт або запропонувати якийсь цікавий стиль і разом з креативними продюсерами добрейнстормити і придумати з цього концепт. У нас не буває поганих ідей, коли ми сумніваємось, у нас завжди є одна відповідь в команді – це треба тестити. Ну, от ми тестимо, далі дивимося, але кожна ідея має шанс. А також з плюсів наших процесів, як ми працюємо, це швидкий і помітний результат роботи, тобто нема такого, що наші спеціалісти зробили задачу, віддали і не отримали ніякого фідбеку, окрім власної заробітної плати. Ми дуже швидко отримаємо результати, ми бачимо, як перформять наші креативи. У нас є раз на два тижні зустріч, де ми розповідаємо і показуємо на всю команду, на весь наш продукт, наші результати, де ми презентуємо наші креативи з результатами і ділимось, як і
топовими результатами вихваляємося трошки. Ось, а так само можемо поділитися нашими фейлами, якимись цікавими помилками, які нас чомусь не навчили. Ось, тому дуже швидко отримаємо результат, який дозволяє розвиватися, рости і формувати нові гіпотези і відкривати якісь нові знання для себе. А що ще з цінного назвали мої колеги, і я також дотримуюсь цієї думки, це відсутність величезної купи правок або неетичних правок, на які, я знаю, буває на ринку, люди жаліються, що може бути фідбек просто у вигляді «мені не подобається». А це не конструктивно, ми так не працюємо, це не мечиться з нашою культурою в нашій компанії. Ми таким чином не працюємо, ми завжди довіряємо, підтримуємо один одного. Якщо у нас творчі дискусії, вони зазвичай знаходять вихід у якомусь компромісі або третій версії. Також, наприклад, у нас є таке явище, як дизайнерська версія, коли ми робимо декілька креативів, і у дизайнера є власна ідея, як ще можна зробити, але цього не було в ТЗ, то welcome, дизайнер створює ще власну версію, і вона також може перемогти в тестуванні і стати топ-перформером. Це теж дуже цікаво. А також з великою, насправді, для нас цінністю є те, що ми отримуємо фідбек від нашої аудиторії. Ми працюємо в дейтингу. Завдяки нашому додатку люди знаходять один одного і дуже часто діляться своїми історіями через форми в наших соціальних нетворках. Вони пишуть нам листи, надсилають свої фотографії, відео, розповідають про те, як вони познайомилися. І майже кожен такий лист закінчується тим, що вони кажуть: дякуємо Таїмі, ми щасливі, що ви існуєте, бо якщо не ви, ми би не зустрілися. Ось, тому це насправді також нам дуже допомагає, отримуючи такі історії, це надихає і хочеться ще більше робити креативів, щоб більше людей дізналося про наш продукт і могли познайомитися. Також у нас висока динаміка, постійний професійний ріст. Ми багато вчимося, обмінюємося досвідом, ходимо на knowledge sharing-і, є бонусна політика, де кожен спеціаліст може подати заявку на навчання, на курси, які оплатить компанія. Також це додає можливості постійного професійному росту і пришвидшувати нашу динаміку. Ось. І тут плавно перетікає в останній пункт, тому що, можливо, висока динаміка і мультизадачність, і швидкий ритм – це такі слова, які можуть трошечки відлякувати, але насправді ні, тому що ми працюємо інтенсивно, живо, ми дуже гнучкі, адаптивні, наш ринок дуже цікавий, і кожен день можуть відбуватися або кожен тиждень якісь цікаві зміни. Ось. Але наші процеси ми в команді будуємо таким чином, щоб графік був без овертаймів і на вихідних ми відпочиваємо. Це вихідні. Ось, з аргументів, ну, тільки можна дійсно спитати у наших членів команди, ось, але вони побачать це відео потім в записі, тому я б так не ризикувала, якби це не було правдою. Наразі у нас відкрито декілька вакансій. І хотіла би трошечки розказати, які у нас насправді вимоги. Але тут хочу проговорити, що вимоги – це завжди такий орієнтир і талановитим людям, які можуть не підпадати під ці критерії, ми завжди раді. Я читаю кожне резюме, особисто переглядаю. Також завжди є можливість поспілкуватися з нашим рекрутером, який розповість про нашу позицію, зможе відповісти на певні питання. І завжди звертаю увагу, в тому числі, на портфоліо. Тому що, наприклад, може не бути 100% релевантного досвіду, або досвіду менше, ніж є в вимогах наших вакансій, або, можливо, є не до кінця там володіння, знання певними програмами, з якими ми працюємо. І ось тут портфоліо – це
найкращий інструмент розказати про себе. Тому що якщо ви плануєте рухатись в напрямки Creative Production, якщо вас цікавить створення реклами для соціальних мереж, то буде дуже здорово, навіть якщо у вас не було схожого досвіду, щоб ви в портфоліо додали такі типи креативів. Так, якщо, наприклад, у вас переважає досвід статичний, а ви хотіли б зааплаїтись на вакансію маркетинг-дизайнеру, де і статика, і моушн, то в портфоліо я буду звертати увагу на те, чи представлені у вас креативи моушн. І навпаки. Ось тому портфоліо – це те, що рекомендую завжди оновлювати і наповнювати його не лише креативами, які ви робили на попередньому місці роботи, а й власними креативними ідеями, бо це ваша можливість показати всю палітру ваших вмінь, ваше бачення цього світу, і ми зможемо зрозуміти, чи нам по дорозі з вами. Не буду довго зупинятися на всьому списку вимоги, думаю, що всі вже ознайомилися, прочитали, поки я розказала. Ось, і пропоную перейти далі, розказати про те, які у нас вакансії наразі відкриті. Наразі у нас відкрита вакансія Middle Marketing Designer і Middle Creative Producer. Які у нас етапи? Найчастіше це зустріч з рекрутером, зустріч з керівником, тестове завдання, барейзинг і job offer. Іноді ми пропонуємо зробити тестове завдання до зустрічі з керівником. Знаю, що не всі люблять, і не всі люблять тестове завдання, але хочу розказати, як з позиції ліда, чому ми так іноді робимо. Іноді буває так, що в резюме не вистачає певних навичок, і саме в тестовому завданні ми можемо разом з вами пощупати і перевірити, наскільки вам буде зручно працювати з такими типами креативів, з такими програмами і в такому стилі. І це можливість і вам подивитись на нас ближче, чи воно відгукується для вас, і мені, як менеджеру, подивитись, як ви відчули наш продукт, наскільки він вам відгукується, наскільки він вам близький, чи відчули ви цей вайб, стиль, і наскільки ваші ідеї лягають в нашу стилістику. І також, насправді, на зустрічі, інтерв'ю дуже люблю поговорити про тестове завдання, тому що коли ми працюємо з візуалом, то більш предметно можна говорити, коли ми дивимося на якісь креативи, розбираємо якісь челенджинг ситуації в дизайні. А наше тестове завдання – це завжди приклад, по суті, маленька частинка роботи на пару годин того, що буде відбуватися з вами щодня. Тому всім завжди рекомендую, перше, це оновлювати портфоліо, наповнювати його різноманітним, друге, не відмовлятися від тестових завдань, бо вони вас збагачують досвідом, іншими поглядами і дозволяють познайомитися краще з продуктом. Ну і детальніше про відкриті наші вакансії, наші цінності, наші бенефіти, яких дуже багато можна буде дізнатися, перейшовши за QR-кодом. Але якщо казати про бенефіти, їх дуже багато. Компанія AppFlame з усіх сторін намагається створити якомога комфортні умови роботи. У нас є два види масажу, у нас є прекрасні тімбілдинги, у нас є бюджет на навчання, бюджет на психологічну допомогу, прекрасна медична страховка, сніданки, обіди для тих, хто працює в офісі, для тих, хто працює ремоут. І у нас є і та опція, можна працювати віддалено з будь-якої точки світу. Ось також є можливість отримувати бенефіти у вигляді навчання. Ось, і проводимо майстер-класи, тімбілдинги, беремо участь в knowledge-шерінгах, ведемо дуже, дуже активне, насичене офісне життя. Ось, ну і якщо ви захочете законектитися зі мною, стукайтесь, будь ласка, в мій LinkedIn, буду вам дуже рада. І дуже буду рада, якщо хтось з вас зацікавився нашою компанією, нашими продуктами, нашими вакансіями. З вас амбіції, з нас комфортні умови для їх реалізації.
Катерина, дуже дякую. Я, якщо чесно, не знаю, як після двох видів масажу продовжувати вас питати щось по роботі, ще прекрасна опція, вже теж сама хочу. Є в нас декілька питань, давайте тоді швиденько теж по ним пройдемось. Давайте почну з коротенького. Бачила, да, про дві наявні вакансії. Скажіть, можливо, в перспективі будуть UX/UI вакансії, да, бо от нас... Так, трошечки що зі зв'язком, якщо я правильно почула питання, наразі так, наразі у нас відкрита вакансія саме маркетинг-дизайнеру, але слідкуйте за нашим сайтом, час від часу з'являються вакансії і на продуктовий дизайн, ось тому все можливо, зараз розповідаю про те, що я саме в моїй команді відкрита. Так, дякую дуже. Да, розумію, що трошки щось в мене сьогодні зв'язок мене підводить, але що вже є, які умови? Вже виключила все, що могла, але ну вже так. Питання, як ви ставитесь до свічерів? Да, чи розглядаєте і вважаєте це бенефітом, що людина переходить з іншої сфери? Чи ну навпаки шукаєте людей, які одразу зрозуміли, що дизайн це саме їх від початку? Зараз у мене буде камінаут, я сама свічер. Ось, тому, відповідно, я абсолютно нормально ставлюся до свідчерів. Єдине, що свідчер свідчеру розінь. Да? Звичайно, я вважаю, що людина, у якої є інший досвід, він точно буде збагачувати, тому що робота з різними нішами, з різними сферами дуже сильно розширює знання, і всі творчі спеціальності, як на мене, збагачуються знаннями з інших сфер. Ось, тому що ну, кожен дизайнер, по суті, це художник, це автор з різними там вже далі аспектами задач, які є перед по його ролі, по його функціональності. Для того, щоб заходити в свідчером в сферу маркетинг-дизайну, скоріш за все, треба буде починати з джуніор-позиції. Ось тут я би радила проходити максимальну кількість курсів, максимальну кількість тестових завдань, величезна кількість різних є вебінарів, прикладів, де можна показати. І мені здається, що рецепт успіху свідчера – це дуже сильне портфоліо, тому що немає жодної дискримінації, але наші спеціалісти мають зайти і стати пліч-о-пліч до інших членів команди і працювати так само з тими самими цілями, ритмом, KPI-ем. Для того, щоб це робити, ви маєте володіти скілами, хардами, володіти всіми програмами на певній швидкості і знаннями певних фішечок, про які знають досвідчені дизайнери. Ось, і мати власне бачення. Ваше бачення можна демонструвати якісним портфоліо. Ось, і ваші скіли ви можете прокачувати завдяки курсу. Ось, людина з класними навичками, талантами, бувають просто люди без досвіду, але, ну, можна сказати, попередньо аматори, але які стають професіоналами. Знову ж таки, таке буває, якщо ви володієте всіма вимогами вакансії, why not? Попередній досвід має менше трошечки значення. А також класний спосіб свідчнутися успішно в дизайн – це почати ще з фрілансу. З фрілансу брати невеличкі замовлення саме по цьому напрямку, залишаючи ще працювати на попередньому місці, наприклад, тоді ваш перехід буде дуже плавний, ви це таким чином собі і досвід, і портфоліо напрацюєте в комфортному для вас ритмі, ось, і далі свідчитися буде легше, тому що, ну, дійсно, зовсім без досвіду потрапити на позицію мідла буде важкувато. Катерина, дуже дякую. Справді дуже влучні коментарі щодо переходу, щодо зміни в будь-якій сфері, да, напряму, що я дуже часто рекомендую, якраз це без того, щоб зжигати мости, бо дуже часто звільнився, а потім починаєш нову сферу, і це справді дуже, дуже важко, і дуже довго, і дуже дорого, насправді, з точки зору і втрати в зарплаті, і можливості швидко знайти роботу. Тому за цю пораду окремо дуже вдячна. І, напевно, таке складне в нас питання залишилось, це про те, як обрати напрямок в дизайні, да, якщо подобається декілька. І чи реально спочатку влаштуватись в компанію, а потім вже дотягувати скіли, які потребує саме компанія? Чи такий варіант можливий? Так, класне питання, дякую. Взагалі дуже цікаві питання. Тут два, давайте розділимо перше. Як обрати напрямок? Це
класне питання, і це дуже іноді складно, коли подобається декілька напрямків. Як особисто я багато часу працювала з різними напрямками, різними стилями, треба пробувати. Щоб це було він-він і чесно по відношенню до компанії, я б радила, знову ж таки, починати, можливо, або з контрактної роботи, або невеличких термінів, тому щоб не було якихось хибних очікувань і у роботодавця, і у вас. Ось таким чином, заходячи, наприклад, на невеличкий проєкт або контракт, ви зможете для себе потестити, не підвести компанію, зберегти рекомендацію і власну репутацію, і виконати ваші цілі, і таким чином зрозумієте, наскільки вам було цікаво працювати. Ось так само пробні невеличкі проекти на фрілансі допоможуть вам поекспериментувати з різними стилями. Ось, ну і просто вдома на комп'ютері працювати, створити щось власне, власний маленький продукт, або, не знаю, рекламу себе або бізнесу подруги. Я коли починала, свідчилась в маркетинг, я взяла магазин жіночої білизни своєї подруги і зробила їй повністю там контент-стратегію, маркетинг-стратегію. Я зрозуміла, що мене це драйвить і я хочу цим займатися надалі. Тому дуже багато варіантів, як знайти свій стиль. Головне все перепробувати, якщо вам подобається декілька, щоб потім не жаліти, що щось не спробували. Друга частинка, чи реально влаштуватись в компанію, потім підтягувати навички. Дуже залежить від ролі, на яку ведете, і які цілі, і які KPI. Якщо це позиція middle, то бізнес найчастіше вимагає вже, щоб ви ці навички мали, щоб ви могли зайти в команду на рівні з колегами, рухатись в тому самому ритмі, в тій самій якості. Якщо в компанії відкрита позиція джуніор, в нашій команді, на жаль, поки що такої позиції немає, то там, звісно, вимоги менше, і тут можна прокачувати навички. Знову ж таки, наші навички хардові ви можете прокачувати і не на роботі, і тут не треба себе жаліти, тут треба експериментувати, робити, і тоді ваш розвиток вже в компанії буде набагато швидшим, успішнішим і комфортнішим насправді. Катерина, дуже дякую. Ви не тільки компанію класно презентували, ще й дуже цінні поради даєте з точки зору того, як кар'єру змінювати і розвивати. Дуже вам за це вдячна. Дякую за такий класний виступ. От я думаю, що сподіваюся, що багато у вас будуть кандидатів на ваші позиції поточні. А якщо будуть нові, то я думаю, теж люди їх для себе збережуть і про компанію, команду будуть знати. Дякую вам дуже. Буду вас відпускати. В нас ще третя спікерка сьогодні. Вам класного вечора. Дякую, що поділилися.